сорт черешні дачниця. Ми бачимо, що плоди мають забарвлення жовте, плоди пізнього строку достигання, плоди ще не достигли і не набули притаманного їм розміру. Плоди великого розміру зазвичай вони будуть ще більше. Сорт високоврожайний і плоди відносяться до гіпоалергенних, тобто люди, які мають алергічну реакцію на плоди червоного забарвлення, можуть спокійно споживати плоди цього сорту і не боятися якихось проблем з алергічної сторони. Так, плоди мають десертне призначення, придатні до виготовлення дуже смачного варення, дуже красиві жовто-забарвлені компоти, світло-забарвлені. Звичайно, плоди через те, що мають світле забарвлення, шкірки, вони не є транспортабельними. Це треба враховувати. Так? Сорт більше підходить для вирощування у приватних господарствах населення, тому і селекціонери дали таку назву «дачниця». Тобто на дачах люди вирощують для власного споживання, для споживання в якості десерту і для виготовлення продуктів переробки варення.